Вот этого состава Верховной Рады у меня больших ожиданий на самом деле нету. Верховная Рада должна либо заниматься там, миром, зарплатами и пенсиями, либо ее надо распустить, разогнать и выбрать новую, более профессиональную, которая будет нормально работать. Парламент не зможе ухвалити закон про антикорупційні суди. Хоча цей закон – це надзвичайно важлива складова добудови вертикалі антикорупційних органів. Так само неможливе ухвалення закону про вибори. Тому що ми наближаємося до парламентських виборів. Відповідно, ті, хто вже вклали гроші в свої мажоритарні округи, не захочуть міняти закони, щоб почали працювати ті схеми, які вони зараз напрацьовують, будучи мажоритарними. Дуже низькі шанси на ухвалення інших законів, які стосуються захисту свободи слова, які стосуються прозорості органів влади, які стосуються заборони політичної реклами і так далі. Тобто ті закони, які наближають Україну до Європи. Політична ключова річ розвитку і збереження української державності – це прийняття закону про вибори до Верховної Ради за відкритими списками і на пропорційній основі. Неприйняття цього закону цією Верховною Радою дозволить відтворити себе олігархату в наступній Раді. І сенсу взагалі про щось говорити в цій державі і жити буде дуже мало. У мене одне очікування, що цей політичний сезон наблизить позачергові парламентські і президентські вибори. У мене немає абсолютно ніяких надій і сподівань на пенсійний закон. У мене немає абсолютно ніяких там особливих сподівань на закон чи реформу охорони здоров'я. У мене немає ніяких абсолютно сподівань щодо реформи земельної. Я переконаний, більш ніж переконаний, що вона не пройде у Верховній Раді. Насправді хочеться оптимістично бути налаштовано на початку сесійного періоду, і ті реформи, які стоять на порядку денному, вірю, що будуть прийняті. Якщо не почнуть політичні якісь козні між собою політичні сили сьогодні. До кінця цього року ми зробимо усі реформи у нас у державі, які край необхідні для нашої держави, для нашого українського народу. Я думаю, що далеко до Нового року у нас вже буде затверджений бюджет. І думаю, що може, скоріше за все, що може і до Нового року у цьому році закінчиться у нас війна. Те, що відбувається в парламенті, не має жодного відношення до реального життя країни і громадян. Тому моє, ну, скажімо, моє очікування, якщо б це було можливо, щоб ця Верховна Рада пішла на перезавантаження, прийняла, що вона має прийняти, мабуть, це новий закон про вибори, і пішла на перевибори. Тому що все, що робиться зараз під куполом Верховної Ради, не йде на користь ні державі, ні громадян. Я не чекаю нічого надзвичайного від роботи, яка за 26 років виконується так, як виконується, і ніколи нічим добрим людей не дивує. Я не сподіваюся на реформи, тому що, в принципі, в них не закладено принципу реформ. Вони не розраховують покращення людей через 10 років. Вони розраховують економію бюджету на сьогодні. Я в кожній реформі бачу більше мінусів, ніж плюсів, тому я не плекаю. А що до реформи парламенту, я думаю, що це буде просто черговий раз, посміялися, розійшлися. Ну, новий політичний, він нічого нового в ньому не буде. Крім нових килимків в кулуарах Верховної Ради, тут нічого не змінилося. Депутати також не змінилися. Не змінилося концептуально нічого. Тому і так, щоб якісь там очікування чогось нового, такого чогось жодного відчуття. Все буде як завжди. У вас є якісь очікування? Нам сказали про 5 реформ. Я бачу про 5 слов реформа, які будуть повторюватися там 5-25 разів, але які не будуть нести жодного змістовного навантаження. От і все. У нас уряд, там частина парламенту, знаєте, що на сьогоднішній день приватизувала? Слово «реформа» від голови уряду, від урядовців кричать, і всі, хто проти, ті бяки, от Баба Яга проти, а всі, хто за, ті все реформатори. Ні, це просто-напросто імітація. Тому що суть реформи – це зміна державної політики. Жодних змін державної політики не відбувається. Повістка дня абсолютно не відповідає тому, що Верховна не працювала майже 2 місяці. Никаких нет социально-экономических законопроектов, абсолютно отсутствует
понимание сегодня, как живут люди на улице. Рада приукрасилась, поменяла ковры. Обратите внимание, с почти золотыми какими-то там лестницами и так далее. Вот, мне сами журналисты сказали, что это 1 400 000 стоит. Ну, в общем-то, это неправильно. Введення, ця ідея зведення миротворця, я вважаю дуже ризикованою. Я вважаю дуже ризикованим прийняття законопроекту про реінтеграцію Донбасу в тій формі, в котрій він пропонується. Це викличе велике протистояння в суспільстві на рівні з 31 серпня 2015 року. Це перше, що воно є таке найтривожніше. Друге – кадрові питання. Тобто у нас купа посад найважливіших у державі. Медицина, Національний банк, сільське господарство, виборча комісія, Рахункова палата. І це не закритий список. Все одно ці всі позиції, скільки місяців пройшло, вони залишаються не заповненими, тобто підвішеними у вакуумі. У нас позиція проста. Перше, що ми хочемо, ми вимагаємо розгляду законопроєктів, які наближають мир в Україні. Друге, це відміна тарифів. І третє, це збільшення соціальних стандартів для українців. Тому що зараз 60% наших громадян живуть за чертою бідності.